Блондин із рудими плямами, такий окрас має 7-місячний шотландський поні. Від учора він мешкає у Вінницькому Подільському зоопарку. Оселили його у відкритому вольєрі із дорослою самкою та її чадом. Так у парнокопитних проходить звикання до нового співмешканця, говорить директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. Він нормально поїдає корм, п'є воду. На протязі 10 днів все стане на своє місце і все буде добре. Привезли тварину з Одеси в рамках обміну тваринами між зоопарками. Переїзд шотландський поні пережив добре, каже Євген Ткачик, і додає, їхали вночі, аби не порушити температурний режим тварини. Поні – самець, 8 місяців, орієнтовна вага десь 70-80 кілограм. Ім'я не дали, я думаю, хай дітки дають. Аби поні звикло до нового помешкання швидше, балують його ласощами – сіном, буряком і морквою, розповідає його доглядач Леонід Буркан. У зоопарку чоловік працює 5 років, відповідає за парнокопитних, а також завідує сектором хижих тварин. Так характеризує нового підопічного. Добра, привикає до людей, їсть з рук, сіно, хліб, комбікорм, яблука, моркву, суміш пшениці, ячменю. Статева зрілість у цих тварин наступає після досягнення дворічного віку. Тоді будуть шукати йому самку. Тут знайдемо таку ж йому теж самку різнокольорову і такої породи, і будемо отримувати припліт. Красивий поні, ухожений. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.